Зрозуміло, що ми приділяємо увагу і науковій діяльності, як викладачів, так і студентів, через те, що ми переконані, що якщо ви і не збираєтеся бути науковцем, але те, що, наприклад, ви будете залучені до наукової роботи під час свого навчання, будете брати участь в гуртках, в студентських конференціях, це дасть вам дуже багато додаткових компетентностей, які сьогодні теж надзвичайно важливі. Це критичне мислення, через те, що ви будете аналізувати інформацію, і будете здобувати якісь нові знання і вміти ці знання проаналізувати, оцінити і запрезентувати. Це публічні виступи через те, що так само. У нас університет переважно соціогуманітарного профілю. Зрозуміло, що після закінчення ви будете не біля станка стояти, а ви будете за допомогою мислення, за допомогою риторики, за допомогою проєктного якогось менеджменту заробляти свої гроші за допомогою написання статей. От наукова діяльність теж цьому значною мірою сприяє. У нас достатньо є наукових гуртків, в нас проводяться студентські наукові конференції, і ці вміння наші студенти абсолютно спокійно можуть розвивати.